час у нас була тиша. І ми зрозуміли потім, що нас хотіли взяти якось в кільце, і не було жодного сенсу щось зробити з нами, бо нас просто б задавили. Ми були в окупації, і нас просто над нами опанували, і все. А хто була ця перша людина, яка хоч щось почала говорити? Я не пам'ятаю, щоб була така людина. Уже приблизно усі разом ми почали приходити до тями, що треба робити, як треба робити. Пам'ятаю, що ці нескінченні черги, пробки на трасах по 300 кілометрів, це все прожило. Перші рейси, коли ми робили, вивозили людей, інвалідів, літніх людей, там дітей. Я пам'ятаю чоловіків, які проводжали своїх жінок, плакали. Уже чоловіки, мужні люди, вони стояли і плакали просто, коли насідали до нас в автобус.